Параграф 17. Зорі та сузір'я. Які бувають зорі. Зорі самосвітні розжарені кулі, в яких відбувається перетворення речовини з виділенням великої кількості енергії. Різноманітність зір надзвичайна, вони відрізняються за температурою, розмірами, кольором, яскравістю та багатьма іншими ознаками. Існують зорі, які одержали назву карлики. Наше сонце також карлик. Зорі більше за сонце у десятки разів називають гігантами. Існують ще й надгіганти, які більш за сонце в сотні разів. Зовсім маленькі зорі мають назву нейтронні зорі. Зорі розрізняють за кольором на блакитні, білі, жовті і червоні. Найвища температура у блакитних зір, а найнижча у червоних. Сонце це зоря жовтого кольору. Учені з'ясували, що основними хімічними елементами, з яких складаються зорі, є гідроген і гелій, а інші наявні в дуже малій кількості. Як і всі тіла у природі, зорі постійно змінюються, вони народжуються, живуть і вмирають. Багато зір, таких як Сонце, сяють уже дуже давно, деякі близькі до затухання, але існують і молоді зорі. Зорі, розжарені небесні тіла. Кулеподібної форми, що випромінюють світло. З давніх часів зорі допомагали людям віщувати погоду, орієнтуватися у подорожах, здійснювати відлік часу. Міжзоряний простір. Зорі розташовані одна від одної на великих відстанях. Простір між ними заповнюють розріджений газ пил, магнітні поля і космічні промені. Хмари міжзоряні газів і пилу називають туманностями. Існує кілька видів туманностей. Якщо в туманності розміщені зорі, то вони світяться. Якщо ж у хмарах газів і пилу зорі відсутні, то туманність називають темною. Газові туманності складаються з водню, гелію, азоту, кисню тощо і мають різноманітний вигляд, за яким і одержали назви, наприклад, пелікан. Північна Америка, розетка, сова, гантеля. Розміри туманностей величезні. Від одного краю до іншого світло йде кілька років. Маленькі округлої форми туманності отримали назву планетарних, бо за формою подібні до спостережуваних у телескоп дисків планет. Сьогодні відомо понад 1000 тисячу планетарних туманностей. Сузір'я. Ви напевно звернули увагу, що зорі утворюють на небі характерні фігури Сузір'я. Люди вже давно дали їм різні назви. Астрономи поділили небо на 88 сузір'їв. Назви багатьох сузір'їв запозичені із стародавньої Греції і пов'язані з персонажами міфів та легенд. Найвідоміше сузір'я, яке ви можете побачити у нашій півкулі, це Велика Ведмедиця. У ньому сім найбільш помітних зір. Разом вони нагадують Великий ківш. тому Великий ківш – друга наукова назва сузір'я Великої ведмедиці. Поблизу Великої ведмедиці на зоряному небі можна знайти фігуру малого ковша сузір'я малої ведмедиці. Найяскравіша зоря цього сузір'я полярна зоря. Вона знаходиться найближче до північного полюса світу. За її положенням, на зоряному небі визначають напрям на північ. Сузір'я ділянка зоряного неба з умовно, але чітко окресленими межами. Окрім відомих вам уже ліній на небесній сфері, є ще лінія, по якій переміщується сонце протягом року. Її назвали екліптикою. Уздов цієї лінії небесної сфери розташовані зодіакальні сузір'я. Слово «зодіак» у перекладі з грецької означає звір. З давніх часів зодіакальними вважали 12 сузір'їв овен, телець, близнюки, рак, лев, діва, терези, скорпіон, стрілець, козоріг, водолій, риби хоча відомо, що екліптика перетинає не 12, а 13 сузір'їв. 13-те сузір'я має назву Змієносець.